цей день перший і четвертий українські фронти дійшли тоді до західного кордону України і звільнили Україну від фашистів. І ми шануємо подвиг наших бійців, наших визволителів, які зробили крок до звільнення Європи від чуми, і Україна є країною-переможницею у Другій світовій війні. Так от, настане день, коли українські війська повернуться на східний кордон України і буде відновлена повністю територіальна цілісність української держави, і Донецьк, і Луганськ, і Крим повернуться в Україну, тому що це є частиною української держави. Так що ми шануємо ветеранів. Велика вам подяка, дуже вам велика подяка. Спасибо. За те, що ви зробили.